для особисте голосування це реальна кримінальна відповідальність має бути. Тому що по факту це є підробка підпису за іншого депутата над законопроектом. Але якщо у звичайному житті підробка будь-якого підпису це безумовно кримінальна відповідальність, то закон це ще більш важливий документ, тому що він може мати відношення до мільйонів людей і він може мати дуже важкі наслідки. Тому законопроект 18-105 я безумовно і партія Воля безумовно підтримує, але ми вважаємо, що мають бути жорсткіші санкції. І мало того, ми пропонуємо нашим колегам підтримати так само наш законопроект, який запроваджує кримінальну відповідальність. Давайте почнемо з цього, а далі продовжимо до реальної тої відповідальності, яка має наступати за підробку підпису, за підробку документів, за неперсональне голосування. Прошу підтримати всіх, хто буде у залі в цей час голосувати. Дякую.